Протидіяти запобіганню насильству на Закарпатті присвятили форум в Ужгороді. Усіх дотичних до цієї справи об'єднала спільна мета – налагодження ефективної міжвідомчої співпраці та розвиток системи послуг у сфері запобігання та протидії насильству у краї, а також інформативна кампанія згідно із законодавством України. Завершуємо акцію «16 днів активних дій проти гендерно зумовленого насильства» і розпочинаємо дуже важливий захід, підсумковий захід, заключний форум з роботи щодо протидії різного виду насильства. Це щоденна клопітка робота, яку насправді вона дуже важка і непомітна. Випадки домашнього насильства, які не повинні вже сьогодні бути присутні в нашому житті. У 2017 році Верховна Рада прийняла закон щодо протидії домашньому насильству. Це був перший законодавчий акт в Україні. І з 2017 року дотепер робота настільки швидкими темпами йде. Якщо до цього часу ніхто не звертався щодо випадків домашнього насильства, були там одиничні випадки. В цьому році зафіксовано понад 7700 звернень щодо випадків домашнього насильства. Тобто перестало бути табу. Форум на Закарпатті проходить вшосте. За цей час фахівці фіксують позитивні зрушення у системній боротьбі та протидії насильству у краї. Значно збільшилася кількість людей, які телефонують на гарячі лінії, які звертаються до поліції. Це означає, що рівень довіри нашого громадянського суспільства зростає як до правоохоронних органів, так і зростає їхня поінформованість, розуміння, що є ті, хто можуть надати їм допомогу, і що ця тема не замовчується. І в кінці кінців ми хочемо сформувати нульову толерантність щодо насильства в нашому регіоні. Перш за все, це є спеціалізовані служби, це сервісні служби. Це є гаряча лінія 1547, загальна національна, звичайно, 120 поліції необхідно звертатися. Спеціалізовані служби, такі як мобільні бригади, які виїжджають відразу, безпосередньо, коли було вчинено насильство, і відразу таке кризове втручання здійснюють. Наступні – це денні центри соціально-психологічної допомоги, і при денних центрах функціонують або кризові кімнати, де до 10 або до 20 днів можуть перебувати постраждалі, і також притулки, там уже до 6 місяців можуть уже довгостроково більш перебувати. За час війни за підтримки міжнародних організацій інструменти протидії насильству розширили. Зросла і кількість організацій, які долучаються до системи, а також фахівці – лікарі, психологи, соціальні працівники у громадах. Відкрилися також такі інтеграційні центри, центри, де навчають жінок, перекваліфіковують їх або дають можливість знайти нову роботу, чи підтримують їх мотиваційно, аби вони йшли, працювали. Це як вона хаб по принципу. Також є безпечні простори для жінок і дівчат, такі стабілізаційні. У нас є такий простір Вільна за підтримкою ЮНІФПІ, ми могли створити. Ну і такі безпечні простори за підтримки УВКБО. Ми наразі хочемо відкрити в багатьох громадах. У цьому році ми досягли вже того, що в Хусті відкрилася у нас кризова кімната і денний центр, і також інші консультаційні служби відкриваються по області. І будемо сподіватися, що наступного року міжнародні організації будуть підтримувати, щоб так в Рахівському районі, скажімо, теж відкрилися у нас служби необхідні. І ще інструменти щодо інформування. Це інформаційні сесії, які проводять безпосередньо мобільні бригади, які наші від громадської організації «Неймія» за підтримки ВКБ ООН, до громад, до місць компактного проживання внутрішньо переміщених осіб, в школах, в культурних центрах різноманітних, громадських центрах проводять чи самостійно за планом, або за запитом. Про результати роботи усіх служб свідчить і статистика. Мова не тільки про звернення людей, а й про притягнення до відповідальності кривдників. В цьому році надійшло 8545 заяв та повідомлень про факти вчинення домашнього насильства. Це все, що прийшло на 102. Це на 19% більше в цьому році порівняно із минулим. Тоді за такий самий період надійшло 6926 звернень.
Чи можемо ми говорити про те, що збільшилося повідомлень про домашнє насильство? Можемо, але ми не можемо 100% про це говорити. Це може свідчити і про те, що наша робота виконується якісніше. Нам більше довіряють громадяни, вони більше обізнані, куди звертатися за допомогою. За результатами реагування поліцейськими винесено в цьому році 4004 протоколи. До відповідальності притягнуто 3167 осіб. У 2022 році за такий самий період поліцейськими було винесено 3140 адміністративних протоколів, тобто тепер 4004, тоді 3140, майже 1000. 1673 порушники були в 2022 році. В цьому році винесено 2151 терміновий заборонний припис. І це на 63% більше порівняно з минулим роком, тому що в минулому році їх було 793. Але ми розуміємо, що минулий рік, 2022, він важкий для нас був. Тетяна Щерба каже, за результатами реагування на факти вчинення домашнього насильства, слідчими внесемо відомості до ЄРДР у цьому році 310 випадків проти 208 у 2022 році. Загалом на профілактичному обліку наразі перебуває 3064 особи, які вчинили домашнє насильство. З них левова частка – чоловіки, жінок – 421 особа, а неповнолітніх – 6. До реагування на повідомлення про домашнє насильство дотично дуже багато поліцейських, починаючи від операторів лінії 102, які просто приймають повідомлення, в подальшому передають. Чи це, якщо ми говоримо про Ужгород і про Мукачево, то тут у нас є створені сектори протидії домашньому насильству, так звана Поліна. Це в Ужгороді і Мукачев. Якщо ми говоримо по інших районах, Хуст, Тячів, то там групи реагування, дільничні офіцери поліції, поліцейські офіцери громади, досить широкі. І слідчі до цього долучені так само, якщо вже говоримо про саме кримінальні провадження, про домашнє насильство. Після виклику виїжджає поліцейський, окремо проводить роботу з потерпілим та кривдником. Перше, що вона зобов'язана зробити, це провести оцінку ризиків. Це обов'язкова умова проведення оцінки ризиків, тому що проводячи її, поліцейський розуміє, чи треба виносити терміновий заборонний припис, чи не треба. Винесення термінового заборонного припису. Він виноситься на термін від 1 до 10 діб. Є три умови винесення термінових заборонних приписів. Перше – це зобов'язання кривдника залишити місце проживання. І зразу тут скажу, я часто чую, що робити, якщо кривдник є власником помешкання, і ми не можемо тоді винести терміновий заборонний припис. Ми можемо винести такий припис, тому що це не є порушенням його права власності, а просто обмеження його прав на певний період. Друга і третя умова, вони не такі дієві, на мою думку, це на мою суб'єктивну думку, в плані того, що це заборона спілкуватися із постраждалою, кривднику з постраждалою, або розвести їх по різних кімнатах, щоб вони не контактували. Виноситься терміновий заборонний припис, складаються адмінматеріали, протоколи про вчинення насильства і направляються матеріали до суду. Якщо є рішення суду, адмінарешт, громадські виправні роботи, штраф, тоді поліцейські, які приїжджають, можуть говорити про частину другу, тобто про повторність. Коли вже є рішення і по повторно вчиненому протоколі, тобто вже вдруге, то третій раз приїжджаючи, в нас є підстави вносити відомості в ЄРДР, тобто порушувати кримінальну справу. Фахівці вкотре закликають – не мовчіть. У випадку домашнього насильства є куди звернутися і кому допомогти у краї.